В ефірі 7-го каналу «Підсумки тижня» в студії Олена Крилатова. Вітаю разом з нашими кореспондентами. Ми розповімо вам найцікавіші новини. Майже півсотні курсантів Інституту військово-морських сил України закінчили навчання та отримали дипломи магістра. Це перший повноцінний випуск від початку конфлікту на Донбасі. На урочистому заході побувала і моя колега Мішель Арманд. Її слово. Це перший повноцінний випуск з 2014 року. За цей час 19 курсантів приймали участь в АТО, двоє були у полоні. А 1 лютого на морському вокзалі випускники отримали дипломи магістрів та кортики. Ломову Володимиру, Мотузу Павлу, Найдюку Михайлу, Остроухову Юрію, Петрову Андрію. В урочистому заході брали участь і батьки курсантів, які дуже пишаються своїми синами. Що він виходить вже служити, де захищати нашу Україну. Хорошу спеціальність він дістав бути захисником нашої вітчизни. Також цього року була впроваджена нова традиція. Ремінь кортика і нові погони лейтенантів випускникам надягали саме батьки. Світ не стоїть на місці, все тече, все міняється. І треба було започатковувати нові традиції. Досить все так було динамічно, на мій погляд. Ми дуже переживали, що батьки будуть синами там селфітись, і це все займе певний час. Більшість майбутніх офіцерів проходимуть службу на кораблях і катерах військово-морських сил України. Нам дуже необхідні зараз первинні офіцерські для закриття офіцерських посад персонал підготовлений. Я впевнений, що ті знання, що ті навички, які отримали протягом 5,5 років офіцери під час проходження в інституті навчання, вони будуть реалізовані на практиці. А дехто буде нести службу на катері, з яким вже побував у ворожому полоні. На той час тільки диплом відділяв курсанта від несення служби. Не дай Бог комусь таке пережити. Тобто є багато людей, які пережили такі події. Хтось був в гірших умовах від мене, хтось був в кращих умовах, ніж я. Але все таке дуже гнітуще состояння, я скажу. Ну, вдома, на батьківщині, звичайно, добре. Тобто ти вільна людина, тебе ніхто не переслідує, не пресує якось, тобто не тисне на тебе. Цьогоріч звання лейтенантів Військово-морських сил України отримали 45 курсантів. Мішель Арманд, Євген Ячменцев, 7 канал. Трьох підозрюваних у збройному нападі на інкасаторів відправили на 2 місяці у СІЗО. Як виявилось, одного з фігурантів справи місяць тому звільнили з інкасаторської контори за крадіжку. Слідство вважає, що чоловік міг знати маршрути працівників та дати наводку. Деталі в сюжеті Катерини Банкової. Теща вдома була, бачила, що я був вдома. Я спав вдома. Дмитро працював в інкасаторській конторі водієм. Звідти його звільнили за крадіжку. Тоді інциденту у фірмі ходу не дали, лише перервали співробітництво. Тепер, місяць по тому, чоловік на лаві підсудних у справі збройного нападу на його колишніх колег. Ця особа дала, скажімо так, наводку. І завдяки саме їй і було скоєне це кримінальне правопорушення. З пострілами все як в кращих сюжетах голівудських фільмів. З пострілами, з загрозою для життя. Заволоділи грошима та автомобілем. Після чого вони покинули цей автомобіль компанії і присіли на інший автомобіль. Потім вони і цей автомобіль вже закрили, сіли на інший автомобіль. Ну, тобто, всі матеріали, я не можу їх розголошувати, однак вони вказують на те, що всі дії були сплановані заздалегідь. Напад стався 29 січня о 4:30 ранку на вулиці Героїв Крут. Водій інкасаторської автівки за кермом чекав напарника, який пішов до термінала вуличних онлайн-платежів по гроші. У цей час з автомобіля, що зупинився неподалік, вийшли двоє чоловіків та вистрілили з рушниці у бік інкасаторів. Працівникам вдалося втекти неушкодженими. Нападники на інкасаторському авто проїхали декілька кварталів та покинули його. Забрали сумку з 700 тисячами гривень та разом із ще одним спільником втекли на своїх двох автівках, одну з яких заздалегідь залишили неподалік. За гарячими слідами поліцейські знайшли покинутий нападниками транспортний засіб інкасаторів та затримали усіх підозрюваних. З місця події та під час низки невідкладних обшуків були виявлені речові докази причетності їх до розбійства.
подвійного нападу. У Київському райсуді Одеси усім трьом підозрюваним обрали запобіжний захід – 2 місяці у СІЗО. Якщо вину підсудних доведуть, їм загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Покарання передбачає конфіскацію майна. Катерина Банкова, Костянтин Лужневський, 7 канал. Вже другий тиждень поспіль весь світ стежить за ситуацією в Китаї, де від нового вірусу гинуть люди. Влада КНР назвала спалах хвороби епідемією. А коронавірус продовжує свій наступ. Станом на кінець цього тижня у всьому світі зареєстровано приблизно 10 тисяч випадків захворювання коронавірусом. Понад 200 смертей. У Києві також виявили коронавірус, та, на щастя, не китайський. Увесь світ сколихнула занепокоєння новим недугом. То що ж відомо про коронавірус? Та чи загрожує він одеситам? Далі в сюжеті. Новий коронавірус з Китаю продовжує бити рекорди популярності у стрічках новин світу. Проте швидше за саму хворобу розповсюджується паніка. У соцмережах ширяться фейкові дописи про загиблих, нібито їх більше, ніж 100 тисяч. І хворі помирають просто на вулицях китайських міст. Через 3 тижні після першого випадку влада Китаю ізолювала 13 міст, де проживає приблизно 41 мільйон людей. Поодинокі прояви захворювання виявили в країнах Європи, США та сусідніх до Китаю державах. Звістка про спалах хвороби Марію застала вже вдома. Дівчина з 2017 року вчиться в Шанхайському університеті і двічі на рік навідується додому, аби провести канікули з рідними. Та цього разу квитки до Китаю Маша купувати не квапиться. А зараз, звісно, максимально всі безпокоються о здоров'ї студентів, о здоров'ї школьників і так далі, і так далі. Тому у нас в університеті, в якому я вчусь, продлили канікули пока на неделю. Но я знаю, что в других университетах каникулы продлили гораздо дольше, до конца февраля, так как ходят разные слухи о том, когда будет максимальная вспышка. Дівчина запевняє, приводу для паніки немає, адже більшість її знайомих залишилася в Китаї і окрім посилених заходів безпеки, нічого кардинально не змінилося. Шанхай знаходиться не так далеко від Уханя, звісно, але ситуація більш-менш стабільна у нас. Всі магазини, підприємства і так далі працюють в режимі канікул, так як зараз на території Китаю праздники, китайський Новий год, тому чогось особливого конкретно в Шанхаї, ребята, які там остались, не наблюдали. Нагадаємо, вперше захворювання на новий китайський коронавірус зареєстрували 31 грудня 2019 року в китайському місті Ухань. Більшість хворих спочатку відчували лихоманку, кашель, ускладнене дихання. Проте у деяких першими симптомами були діарея, нудота та розлади шлунку. Звісно, що це вірус, відносящийся до групи коронавірусів. Ці віруси відомі давно вже в науці, чаще всього не викликають банальної ОРВІ, достатньо легко протікають. Ну, було вже кілька вспышек серйозних достатньо захворювань, коли вірус мутував. Саме з них відомо – це атипічна пневмонія, епідемія атипічної пневмонії, яка була в 2003 році в Китаї. А сьогоднішнім вірусом известно достаточно мало. Есть предположение, что он мутировал от вируса, которым были заражены животные. Легкі випадки нагадують грип або застуду. На останніх стадіях хвороба викликає ураження легень і пневмонію. Симптоми коронавірусу можуть з'явитися вже через 2 дні після зараження, найпізніше – через 14. Тобто хворий може 2 тижні бути заражений, але не підозрювати про свою хворобу. Симптоми коронавірусної інфекції типові, так як для застутних хвороб. Відразу відрізнити, яка хвороба, неможливо. Тому і до всіх прохання, хто відвідував або був в контакті з мешканцями провінції, де зареєстрований цей випадок, при перших застутних симптомах, тобто кашель, головна біль, температура субфебрильна, відразу звертатися до лікаря і не забувати скомунікувати йому про те, що або був в Китаї, або контактував з людьми, які подорожували до Китаю. Попри відсутність симптомів, на перших стадіях захворювання людина вже є заразною для оточення. До того ж, наразі тест-системи для виявлення китайського вірусу, які можна вільно закупити, не існує. ВОЗ для України визначив в тому, що для нас референс лабораторией является лондонская лаборатория, поэтому этот материал будет направлен в Лондон для дальнейшего исследования. Такие исследования проводятся на протяжении 2-3 недель.
Та варто розуміти, що в Україні зараз немає жодного зафіксованого випадку китайського вірусу 2012-НКВ. Але люди вже бояться забирати посилки з Аліекспрес, у вайбер-групах застерігають не купувати банани. Нібито вони є переносниками захворювання. На OLX продають вакцину від вірусу, якої насправді ще немає ніде в світі. Вірус від нас достатньо далеко, і вероятність того, що він буде завезен в Україну, насправді не дуже висока. Це перший момент. Второй момент, вирус не очень контагиозный, это значит, это уже известно ученым, что на самом деле один больной человек может заразить вокруг себя максимум еще одного-двух. Нагадаємо, 30 січня ВОЗ оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію через глобальний спалах коронавірусу. Рішення було прийнято після екстреної наради керівництва організації в Женеві. Доступної вакцини від захворювання також досі немає. У випадку підозри на захворювання лікарі здебільшого працюють над усуванням симптомів. Аби попередити розповсюдження хвороби, одеська влада ввела в лікарнях масковий режим і скоротила відвідування. А також обмежила заняття в школах. Ба більше, ці заходи вживають ще й для боротьби з поширенням грипу. Адже в Одесі перевищено епідпоріг. За останню неділю заболіваємість виросла на 28%, серед яких 74% – це діти. В основному це возрастна група до 14 років, тому ці дані говорять про те, що необхідні обмежувальні заходи і по школам теж. Наразі до лікувальних установ міста направили листи з інструкціями щодо профілактики поширення вірусу. Закупили всі необхідні медикаменти та підготували інфекційну лікарню для надходження нових пацієнтів. Якщо, допустимо, немає міст, розворачуються додаткові палати, переоборудуються ординаторські і інші приміщення, де можна адекватно і з удобствами розмістити дітей. Укомплектувати лікарні апаратами штучної вентиляції легенів і щоденно обстежувати китайських студентів. В Одеській області чиновники також розробили план дій щодо запобігання поширення коронавірусу. Зокрема, планують посилити контроль над туристами в аеропорту, а в морських портах регіону будуть перевіряти стан здоров'я членів екіпажу суден. Крім того, в медустановах області планують відкрити додаткові опорні госпіталі, де чергуватимуть бригади швидкої. Першочергово планують закупити необхідну кількість спецреспіраторів у Дніпрі. На сьогоднішній день в області вони є присутні в деяких точках, в деяких аптеках. Місце продажу буде повідомлено на веб-сайті та за допомогою інших джерел Департаментом охорони здоров'я. Під особливий контроль взяли і найбільший в регіоні ринок «Сьомий кілометр», де розповсюджується багато товарів з Китаю, а також працюють вихідці з Піднебесної. Тобто, якщо взагалі в Україні зараз говорити о китайцях, то їх практично немає, тому що ті, у яких є рідні, батьки, ще хтось на історичній родині, то вони туди в це час їдуть. По нашим підсумкам, так як у нас вже є досвід определений, як вони себе ведуть, в яких ситуаціях, вони можуть повертатися не раніше, де чи 7 февраля в Україну взагалі по всій нашій країні. Товари, які поступають на ринок, вони абсолютно не мають ніякого агента, який би був би средством для виникнення цієї інфекції. Тобто практично, якщо він туди і попадає, товар, 3-4 дні і ніякої угрози не представляє. Україна продовжує виконувати всі технічні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо попередження поширення нового коронавірусу. В аеропорту Бориспіль з 26 січня проводять температурний скринінг пасажирів на прямих авіарейсах з Китаю. В Одеському аеропорту особливу увагу приділятимуть рейсам з країн ризику зараження коронавірусом, а також із Стамбулу, оскільки багато пасажирів летить з Китаю до Одеси саме з пересадкою у Туреччині. Іванна Герсимчук, Марія Горбунова, Євген Ячменцев. Сьомий канал. Подвір'я школи номер 16 знову опинилося в епіцентрі скандалу. Все через багатоповерхівку, яку компанія «Гефест» будує поруч з навчальним закладом. Проте новобудови виступають місцеві жителі, кажуть, забудовник вже залишив їх без спортмайданчика. А в майбутньому може зруйнувати інфраструктуру та комунікації в провулку. Також вони стурбовані безпекою дітей, які будуть знаходитись в шкільному дворі поруч з будмайданчиком. За подіями слідкувала моя колега Івана Герасимчук. Вона розкаже більше.
5 червня біля спортмайданчика у дворі школи номер 16 на Пироговській, 25, знайшли труп чоловіка в оточенні шприців і пігулок. За попередньою інформацією, смерть настала в результаті передозування наркотичними речовинами. Та двір навчального закладу невдовзі знову опиняється в епіцентрі скандалу. Все через багатоповерхівку, яку компанія «Гефест» будує поруч з навчальним закладом. Заради цього в квітні 2019 року тут знесли старовинний маєток 19 століття. Проти новобудови виступають місцеві жителі Куликовського провулка 2 та батьки, діти яких ходять до школи під будівельними кранами. От красивий забор, ми бачимо, якого раніше не було, він був намного далі. Більше того, цей забор трижды переносился. Если посмотреть в Фейсбуке по постам Ирины Коновал, видно, как этот забор постепенно переселялся к школе. То есть он был установлен, потом ближе, потом ближе, потом ближе. А более того, по поводу, в данном случае, да, интересно, стройка, как мы видим, в принципе, прямо на улицу выходит. И выгружаются машины вот прямо вот здесь, на территории школы, зона выгрузки и погрузки. Про це ще влітку говорили місцеві. У мене є план застройки, вірніше, план цього дому. Значить, від цього дому 600 метрів школа. Но на самом деле, по факту, там 4-5 метрів. Це, во-первых. Во-вторых, значить, як тільки вони поставили забор, отрезали телефони і кабеля всьому нашому району. І щоб люди не могли позвонити нікуди, зв'язатися ні з якими службами. Там кружки проходять в дальньому зданні, діти часто ходять именно в те здания дальние. И там же не глухая стена идет, там балконы будут выходить, окна и балконы. Поэтому любая какая-то бутылка или сигарета может лишить жизни ребенка. Та усім схоже начхати. Адже від літа будівництво не припинилось, а навпаки. Поверхи виростають, як гриби після дощу. Якщо звернутися до норм будівництва, то відразу виникає думка, що забудова поза законом. Голова Асоціації архітекторів Одеси навіть пообіцяв взяти питання під свій контроль. Даже при просмотрении последнего ДБН, который вышел в 2019 году, правила застройки населенных пунктов, расстояние от жилых зданий до общественных, либо до других зданий, фасадные стороны не меньше 20 метров. А если это торец здания, допустим, и фасадная сторона не меньше 15. А, скажем, ДБН, который регламентирует строительство учебных зданий, он еще более строгий. То есть там от жилого здания только до границ участка школы должно быть минимум 10 метров. А до самого фасаду там ще далі. Та як це взагалі стало можливим? Нам пояснили, спрацювала так звана туалетна схема. Що це означає? Для того, аби отримати землю, треба мати, бодай, якусь будову на цій ділянці. У деяких випадках роль капітальної будівлі виконував туалет, що й дало назву усій схемі. Важливим моментом є те, що величина побудови ніяким чином не корелюється з площею ділянки землі. Власник будівлі в 20 квадратних метрів подає запит до міської влади віддати в оренду, а потім і викупити землю під забудову в 1,5 гектара. Ну а при правильній співпраці міськради та депутатів, нікого не бентежить таке дивне прохання. Як правило, маленьку будівлю потім зносять, а вже на приватній землі будують багатоповерхівки. А от забудовник ще влітку пояснив – все чесно і прозоро. Мовляв, панікувати нічого, всі дозволи в нього на руках. Нами ця територія взята в оренду ще в 2014 году. Год назад були получені всі градусловия і градоограничення, які був подан проект на експертизу, пройшов експертизу, в общем-то, получено разрешение на строительство 9-этажного дома. В пределах той площадки, которая нам отведена городом, территорией, которая у нас в аренде. Ни одного сантиметра ни вправо, ни влево она не занимает. На период строительства нами взято разрешение на установку забора чуть больше территории для того, чтобы можно было складировать материалы и размещать технику, которая будет работать. Это связано также с безопасностью. Та техника все одно заезжает на территорию школы. Будівельники тиняются закладом під час навчального процесу. Ходять до вбиральні разом з дітьми та обідають пліч-опліч з школярами. Адже в школі за таке сусідство зробили ремонт туалету. Івана Герасимчук, Надія Бондаренко, Денис Ларко, Євген Руденко. Підсумки тижня. 7 канал.
Життя в заторах. Одеса вперше увійшла до щорічного рейтингу «Traffic Index 2019» і одразу ж потрапила на 18 місце. Всього ж компанія аналізувала дані щодо завантаженості руху у 416 містах світу. Серед українських міст потрапили Харків, Дніпро та Київ. Як полегшити транспортну ситуацію та як реагують на антирейтинг чиновники, розпитували наші кореспонденти. Тиждень на рік одесити витрачають на затори. Це дані незалежної компанії у галузі технологій місцезнаходження. За їх підрахунками, різниця між поїздкою звичайним трафіком та завантаженим становить 47%. У перерахунку на хвилини в середньому у час пік зранку додається 22 хвилини, а ввечері – 25. За рік набігає 184 години. Компанії TomTom іронічно додають, що за цей час можна було б зв'язати 8 светрів або, наприклад, подивитися 162 серії «Гри престолів». Але якщо серйозно, чи варто лякатися таких цифр, ми запитали в експертів з містобудування, а в чиновників-транспортників поцікавились, що вони взагалі з всім цим планують робити. Зустрічаємося з засновником Асоціації архітекторів Одеси. Саме ця організація однією з перших звернула увагу на дані. До речі, на інтерв'ю наш співрозмовник приходить пішки центром, так рухатись зручніше. Ось як він коментує авторитетність оприлюднених даних. Рейтинг этот разрабатывает компания, которая крупнейшая в мире независимая компания по разработке геолокации, программного оборудования и тому подобное. То есть это, скажем так, очень авторитетная компания. Одесса в этот рейтинг попала впервые. Эту цифру нужно в динамике оценивать. То есть хуже стало, лучше стало. Мне почему-то кажется, что мы сейчас вот в точке, в такой на распутье стоим. В розвинутих країнах вже давно збагнули, немає сенсу розширювати старі дороги або будувати нові і таким чином йти на зустріч автомобілізації. Навпаки, пріоритет треба надавати пішоходам, велосипедистам, а громадський транспорт має стати зручнішим за власне авто. Во вторую очередь, это, скажем так, жесткий контроль за парковками, за пользованием автомобилей, пользованием городской территории для личных автомобилей. То есть, если вкратце, то личный автомобиль в городе должен быть дорогим для эксплуатации. Все це добре знають і в міськраді. Для нас це не являється новостю, як і для всіх жителів міста, що в місті пробки. Тому ми в прошлом году прийняли нову концепцію по паркуванню. В цьому году ми плануємо зробити ще одні очередні шаги в сторону пріоритетності общественного транспорту, розвивати парковочне пространство і створювати, в тому числі, пішохідні зони і велодорожки. І це ми робили, робимо. Я убежден, що в 2020 году у нас також буде о чем розказати вам. Згадаємо самі, що зробили в місті у 2019-му. Наприкінці літа в центрі запрацювали інспектори з паркування. Адже затори, у тому числі, результат паркохамства. На момент запуску служби там працювало три фахівці. Спочатку вони попереджали, а потім штрафували порушників. За їх словами, правила паркування порушує кожен третій. Все через брак паркомісць. До зими навіть обіцяли закупити евакуатори, а вже до літа 20-го переломити ситуацію із паркуванням. На Рішельєвській відокремили полосу для громадського транспорту. Щоправда, розмітку довелося наносити щонайменше двічі, бо вона дивним чином швидко зникала. Закінчується ремонт на Софіївській, де має проходити швидкісний трамвай «Північ-Південь». За планами, саме цей маршрут має стати ось цим зразком сучасного громадського транспорту. Проте все більше схоже, що трамвай не відокремлять від основного потоку. А отже, стояти швидкісному трамваю у заторах, як і раніше. Катерина Волянська, Анастасія Крячко, Олексій Філіпов. Підсумки тижня. Сьомий канал. Нова визначна пам'ятка Одеси – затонулий танкер «Делфі» проложить на хвилерізі до самого літа. Де ж власник судна і чому танкер не можна вивезти найближчим часом, розповість моя колега Мішель Армант.
Одеське узбережжя поступово перетворюється на кладовище кораблів, як в Уганді або Бангладеші. Спочатку буксир «Паралель», тепер танкер «Дельфі». Пляж «Дельфін» контрабандистам як медом намащений. У низці одеських інтернет-видань з'явилася інформація, що власник «Дельфі» – це колишній депутат Миколаївської облради від партії регіонів Олег Ковтунов. Але він на контакт не йде. Ще 21 січня через ситуацію з танкером зібрали засідання обласної комісії з надзвичайних ситуацій. На ній голова облдержадміністрації Максим Куций призначив строк початку ліквідації аварії танкера «Дельфі» не пізніше 28 січня. Сроки зараз встановить капітан морського порту в рамках своєї компетенції і в рамках заключення екологічної інспекції будуть встановлені фінальні сроки виконання роботи. Ми предполагаємо і чекаємо, що ці сроки не повинні перевищати срок 3-3,5 місяці. Втім, і досі відповіді судновласника немає. На думку фахівців, є два варіанти, як прибрати судно з прибережної зони: залатати пробоїни та відбуксирувати танкер у найближчий порт або розрізати його на частини. Але на це потрібен час і чималі гроші – приблизно 25 мільйонів гривень. Уже було повідомлено спеціалістами, сама крайня дата у випадку розрізки судна не буде становити більше, ніж 120 днів. Проте, на моє переконання, я не зустрічався з власником. Я сподіваюся, це станеться найближчим часом. На моє переконання, власник не зацікавлений в тому, щоб його розрізати, і він буде своїми силами максимально сприяти для цього, щоб він був все-таки піднятий, заварений і відігнаний в порт найближчого призначення. Якщо власник не виконає припис капітана порту і не відбуксирує танкер самостійно, долю «Дельфі» вирішать в адміністрації морських портів України. Там вже планують розробити власний проект переміщення судна. У такому випадку роботу можуть тривати півтора місяця. Щоб там не було, а в Одеській облдержадміністрації обіцяють, танкер покине акваторію пляжу «Дельфін» до початку туристичного сезону. Поки ж судно навіть не охороняють. Селфі з «Дельфі» на пляжі «Дельфін» не зробив тільки дуже ледачі. Але не турбуйтеся ті, хто живе не в Одесі. Танкер почекає вас до літа. Мішель Армант, Валентин Мірза, вся команда 7-го каналу. Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми надалі будемо стежити за усіма подіями в Одесі та області. Це наше місто і ваш 7-й телеканал. Залишайтесь з нами. Побачимось.